Бойові машини піхоти, бронетранспортери і танки. Тут ремонтують броньовану техніку, яка є на озброєнні української армії. Працівники Житомирського бронетанкового заводу кажуть, з техніки, яку вважали металобрухтом, відновлюють бойові машини. Щоправда, запчастин часто не вистачає. Машини, які простояли буквально, можна сказати, років 20-30, може дані капітального ремонту. Зараз з них потрібно зробити діючу боєздатну машину. По двигунам запчастин бракує, шукають, тому що кількість двигунів збільшилася для ремонту. Незважаючи на перемир'я на сході, Житомирський бронетанковий працює у 3 зміни. 5 груп майстрів лагодять техніку безпосередньо у зоні АТО. На підприємство додатково набрали 2 сотні працівників. Також до роботи залучають студентів автодорожнього коледжу. Зараз ми складаємо ходову частину бойової машини. А зараз на даний момент, так би сказати, ми закручуємо болти на торсіонах. Нам дуже подобається, якщо чесно, допомогти там все дуже. Підняти обороноспроможність нашої держави. Допомогти як можемо. Чим можемо. Щоб збільшити вогневу міць українського війська, у заводських цехах не лише ремонтують, а й модернізують техніку. Місцеві фахівці навчилися виготовляти власні гранатомети. Ось цей АГС-17 повністю власного виробництва. Таких встановили на БМП вже 30 штук. Усі зараз у зоні АТО. Он ним сьогодні не ходив. А ми його встановлюємо на модулі, на новій башні, модернізованій, яка ставиться на БМП-1, на БТРах. Ну, він поражає в основі живу силу. І може закидувати гранати там, де, допустимо, ми не бачимо врага. Хтось закидується, можна закидувати через бугор, через ков, через дом. Міністерство оборони підписало контракт з Житомирським бронетанковим заводом на 280 мільйонів гривень. За ці гроші підприємство до кінця року відремонтує 136 броньованих машин. Або Міністерство оборони відремонтує 10 танків, або купить один. Або Міністерство оборони відремонтує 10 одиниць будь-якого іншого обладнання, або купить один. І зрозуміло, що завжди в таких умовах, бойових дій, ти вибираєш, вибір іде на кількість. Тому що нам на сьогоднішній день треба забезпечити українське військо, всі правоохоронні органи, які забезпечують мир і спокій на Сході, в тому числі і кількісно технікою. До дня машинобудівельника Валерій Гелетей нагородив кращих працівників заводу іменними годинниками та подяками від Міністерства оборони України. Для токаря Олександра Бірюка це перша нагорода за 23 роки роботи на заводі. Ось говорили, що мають закрити, мають це розігнати нас всіх, але дехто походили з моїх товаришів, які там працювали, до підприємців. Я так остався, от тяжко було, але остався і так і працюю до сих пір токарем. Ну, навірно, нагорода означає, що добре працював і дождався, як так кажуть, нагороди цієї. З березня цього року фахівці бронетанкового заводу поновили 400 одиниць техніки. Ось ці 5 модернізованих БМП вже завтра поїдуть у зону АТО.